прийняти. Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий», з вами Анна Грабанчук. І зараз говоримо про дешеві іпотечні кредити від Зеленського, ринок нерухомості України та чому ціни на квартири в Україні за минулий рік зросли на 32%. Сьогодні в наших гостях В'ячеслав Козаченко, ріелтор-експерт з нерухомості, вас вітаю, та Роман Коржик, експерт з іпотечного напрямку у банку. Добрий день ще раз. Ну що ж, почнемо з такої резонансної трохи теми. Пане Роман, що означає ця українська мрія і іпотечні кредити від Зеленського? Скільки там відсотків і як не плутати держпрограму з 7% з цими 5%? Ну, говорити о тому, що ця програма вже заработала, мабуть, ще рано. Анонс у нас на перший квартал текущого року. В адміністрації президента вже озвучили цю програму, банки будуть розраховувати, вважати. Ну, я так думаю, что особой разницы между программой госпрограммы под 7% и ту, которую анонсируют под 5%, большой разницы не будет. Основное это будет официальное трудоустройство, должны быть официальные доходы у клиента, клиент должен гарантировать возможность выплаты по своим обязательствам. В таком случае для среднестатистической семьи, которая планирует приобрести жилье, будет доступна эта программа. Но пока говорить о конкретике, наверное, еще рано. Я так думаю, що ближче к марту місяцю. Щодо доходів, які мають бути доходи? По анонсу це доходи в розмірі 20-30 тисяч гривень, совокупний доход сім'ї. Якщо наразі говорити взагалі за такий спосіб придбання квартири, як іпотека, які відсотки на ринку в цілому, і чи це вигідно, і наскільки це стане ще вигідніше, якщо ж запрацює все ж таки програма Зеленського? Ну, в любом случае ипотека это выгодно, с учетом того, что те люди, которые проживают в съемном жилье, они на сегодняшний день платят, по сути, тот же ежемесячный платеж, который бы выполняли по обязательствам кредитным своим. Соответственно, выплачивая кредитные обязательства, получая в итоге свои квадраты, они проживают уже в своей квартире. При съемном жилье они платят, грубо говоря, свои деньги, но при этом ничего не приобретают. Ипотека была популярна, ипотека будет популярна, наращивать будут банки свои портфели в текущем, я так думаю, что в следующем году. Но говорить о том, что количество людей, которые на сегодняшний день получают официальные доходы и могут в определенном смысле выполнять свои обязательства, их, наверное, будет все меньше, потому что рынок насыщаемый и банки должны будут подстраиваться под своих клиентов в первую очередь. Вот, пока могу сказать, что рынок живой, рынок развивается, и это достаточно выгодно. Насколько часто люди ведут такой бизнес с нерухомості, берут несколько ипотек відразу, например, и роблять там ремонт и сдают в аренду эту квартиру? Насколько это наразі популярно и чи можно взять відразу две ипотеки? Ну, сразу две ипотеки нельзя взять. Ну, вообще изначально ипотека – это способ гарантии возврата обязательств по кредитному договору. То есть это обременение на то жилье, которое клиент приобретает. Если один клиент может своими финансовыми возможностями оплачивать несколько кредитных обязательств, то ему будет доступно не больше 3 кредитных продуктов в любом банке, по сути. Если говорить о ипотеке, то не всегда ежемесячный платеж можно рассчитать, исходя из доходов клиента. Соответственно, он просто не потянет больше одной ипотеки. Если говорим о инвестиционном климате, когда на сегодняшний день стало выгодно выкупать квадратные метры на этапе строительства, потом делать ремонт, либо перепродавать, либо сдавать в аренду, то инвестиционная привлекательность уже к концу прошлого года, она снизилась. То есть говорить о том, что это будет тенденция развиваться дальше, наверное, не стоит. Рост стоимости квадратных метров будет сохраняться, может быть, не так сильно. Но инвесторов, наверное, будет пугать вероятность замораживания своих активов. Соответственно, они меньше будут покупать на этапе строительства, но в свою очередь вырастет тогда потребность у застройщика продавать уже введенные в эксплуатацию квадраты. Соответственно, ипотека будет приобретать потребность у клиентов, которые покупать будут новое жилье.
Ось така ситуація. Якщо, наприклад, наразі я хочу взяти в іпотеку так житло за програмою «Українська мрія», які мені треба документи підготувати до березня, коли ця програма почне вже працювати? Основний паспорт-код ідентифікаційний і справка о доходах. Документ, який підтверджує офіційні доходи клієнта. Либо це декларація, либо це буде справка о доходах з місця роботи. Чи відомо взагалі про якісь, може, приховані деталі, тобто, або ж про якісь ризики? Або, бо це от, навіть назва «Українська мрія» занадто вже солодко звучить. Ну, учитывая, что у нас все наши клиенты научены прошлым опытом, но могу сказать, что никаких подводных камней, достаточно прозрачный рынок на сегодняшний день. Нацбанк регламентирует всю работу банков, скрытые комиссии, скрытые платежи, они на сегодняшний день доступны для всех. То есть достаточно просто вооружиться калькулятором, карандашом, сесть в свой ежемесячный платеж, умножить, прибавить, добавить, отнять, и все будет понятно, и никаких скрытых платежей не будет. Ну и банк, в свою очередь, не заинтересован клиента обманывать, плодить недовольных клиентов, которые, в свою очередь, будут также относиться к кредитным программам, наверное, нет смысла. Поэтому все прозрачно, все доступно, достаточно сесть, вникнуть, прочитать и все увидеть. А сегодня насколько сейчас популярна ипотека? Популярна, очень популярна. Какие факторы на это влияют? Почему она популярна, до сих пор остается? Ну, я уже говорил вначале о том, что арендуем жилье, платим деньги ежемесячно, ничего у нас не остается. Ипотека при наличии хотя бы 25% от стоимости жилья мы можем приобретать, получать уже свои квадраты, платить ежемесячный платеж, при этом квартира – это уже наша собственность. Даже когда обременение ипотеки наложено, но выполняя свои финансовые обязательства, клиент становится собственником уже своих квадратных метров. По вашому досвіду, іпотечні кредити беруть все ж громадяни з середнім та низьким рівнем достатку, або ж з високим теж? Ну, скажем так, люди, які вміють рахувати свої гроші, навіть якщо у них доходи вище середнього, вони розуміють свою вигоду від приобретення іпотеки, то вони, відповідно, беруть це в іпотеку. Тобто є завжди сегмент ринку дорожче, і все мы понимаем, сколько бы мы ни зарабатывали, всегда нам немножко не хватает. Поэтому даже с большими доходами мне будет не хватать на приобретение более дорогостоящих квадратов. Поэтому я буду пользоваться и кредитными средствами в том числе. На вашу думку, знову ж таки, об'явили про те, що «Українська мрія» буде там широко оформлювати приблизно 150 тисяч іпотечних кредитів. Як на вашу думку, це може вплинути на державний бюджет? Ну, в любом случае, это уже говорит о развитии. Если такая сумма анонсируется, то я готов принять в этом непосредственное участие. Кредитовать мы будем, это хорошо. Ну, а то, что бюджет от этого только выиграет, это факт. Если есть потребность в кредитных средствах, значит, будут выигрывать от этого и застройщики, и в целом рынок будет оживать. Соответственно, будут доходы в государство. Дякую вам. Пане В'ячеслав, як ви вважаєте, українська мрія – це реальність? Справді так і буде? І наскільки це, на вашу думку, доречно наразі? На камеру, будь ласка. Дуже доречно, тим більше, що вже є такий досвід в нашій країні, коли дуже активно давали іпотечні кредити. І з приводу впливу, як це вплине на державу, на розвиток вплине дуже добре, та так само воно вплине і на зростання ціни на нерухомість. Точно так і було там буквально там років 15 тому, якщо хтось пам'ятає, тоді дуже активно іпотека розвивалась, і ріст цін саме тому був дуже великий. Бо тут потрібно розуміти, що одна угода з іпотекою, вона створює ще після цього угоди, які там люди не просто продають нерухомість, вони продають, щоб купити щось краще або там декілька квартир. І тому один продаж нерухомості може створити ще 3-4, а може там і 10 наступних угод. А це впливає на зростання кількості угод і
суттєво впливає на попит. Ну, а це один з фундаментальних законів економіки, що попит породжує зростання ціни, тому вона зростає. Охарактеризуйте, будь ласка, наразі ринок нерухомості спочатку нашої країни, а потім безпосередньо нашого міста. Наше місто не дуже відрізняється від ситуації по всій країні. Ціни на нерухомість зростають, на це впливає декілька факторів. По-перше, це первинний ринок нерухомості, де за останній рік суттєво зросли собівартість, зросла будівництва, будівельні матеріали, вартість робочої сили. От, тому ціни зросли там порядка там, 30%. Ця динаміка у нас в місті і в середньому по Україні вона приблизно така ж. Є інформація про те, що за минулий рік так от 32% загалом так зросли ціни на квартири в Україні. Чи це правда? І знову ж таки, які ще фактори, окрім попиту, на це вплинули? Так, це приблизно так і є. По деяких сегментах ринку не така велика. Не таке велике зростання. Наприклад, промислові підприємства, я вважаю, там менше зростання. Торгівельна, там, мабуть, теж максимальне зростання це на ринку первинному, новобудов, і вторинний ринок теж суттєво підріс. В тому числі, повторюсь, і завдяки тому, що запрацювала більш-менш іпотека, і достатньо впливає ще і державні програми, коли купують нерухомість працівникам там, МВС. По іншим програмам державним це теж дає додатково розігріває ринок нерухомості. І що тут потрібно ще сказати, що ті покупці, які, наприклад, або беруть кредит, або користуються державними програмами, вони дуже часто можуть навіть платити більше, ніж ті покупці, які розчитуються власними коштами. Наскільки в нашому місті наразі багато інвестицій, так от щодо будинків, які будуються, і яка частина цих інвестицій іноземці? От приблизно. Наскільки це, чи багато у нас наразі іноземних інвестицій? Іноземців, ви знаєте, ні. Із того, що я бачу, більшість інвесторів – це місцеві мешканці, які інвестують свої кошти в нерухомість. Може здаватися, що в нас дуже багато чого будується, це дійсно так в порівнянні з іншими періодами. Але, на мій погляд, цього ще недостатньо, бо життя багато людей хочуть покращувати свої умови проживання, теж бажають покращувати, бо дуже багато у нас старого жилого фонду, який будувався за радянських часів і раніше, і він вже морально застарів. І ті люди, які мають таку можливість, більшість бажає покращити умови і переїхати в нові будинки. І, до речі, сказати, іпотечні програми цьому допомагають. А навіть якщо у людей є можливість і без цього переїхати в новобудову, такий теж є такий тренд. І це все ж таки більш місцеві мешканці, іноземці. Так, є такі випадки, але сказати, що їх дуже багато, на мій погляд, це ну, менше там, 5%, а то й менше. А які це приблизно країни? Ну, ті клієнти, які до нас зверталися, це, наприклад, з Ізраїля приїжджали сюди люди. Потім є у нас клієнти, який з Італії купує нерухомість в нашому місті. Ну, такі. По комерційній нерухомості, так, є інвестори і з США, і з інших країн. А якщо казати про житло, то, мабуть, ці країни знані. За скільки наразі в Дніпрі можна придбати, так от, ну, не віддалені районі, а більше там центр, Перемога,
такий приблизно район, придбати однокімнатну квартиру в новобудові після вже експлуатації. Про етап так, забудовки ми трохи пізніше поговоримо. Скільки от приблизно коштує без ремонту, звичайно? Вже в побудованому домі вартість приблизно $1000. І більше це залежить від класу будівлі. Якщо це, ну, наприклад, етаж Перемога, то там в районі 1000-1100 можна купувати вже в побудованому будинку. Mm-hmm. І більше. Якщо це з ремонтом, там... Квадратний метр. Так, квадратний метр. Mm-hmm. Ну, а площа однокімнатна, там в порядку 40. Від 35 там, до 45-48 метрів. Наразі і в Україні, і в Дніпрі відома так, така схема, що можна дешевше придбати житло на етапі забудови, тобто його передчасно викупити. Однак, які тут є ризики, як не попастися так в руки тих забудовників ненадійних, так би мовити? Дійсно, на етапі будівництва купувати житло можна значно дешевше, це там порядка 20-25% порівняння з цінами, які після вводу в експлуатацію. До речі, зараз вже працює програма, коли деякі банки дають кредити ще на етапі будівництва. Такого раніше не було, але зараз така можливість є, і це ще більше підігріває попит. На відповідаючи на питання про ризики, звичайно, ризики є, але, на щастя сказати, в нашому місті таких випадків майже нема. Я таких останнім часом не чув, бо все, що будується, воно добудовується, люди отримують свої квадратні метри. Так, буває інколи затримки по часу вводу в експлуатацію, там добудову або підключення до комунікацій. Такі випадки дійсно бувають, але тим не менш, там через кілька місяців, там півроку, може там рік, все ж таки вони отримують свої. Але ж це такі порушення, вони бувають і в других місцях. По Києву я дуже багато чув таких. В нашому місті більш-менш ситуація рівна і ризики є, але вони невеликі. Але ж там, де ризики, там є і вигода. Як не попасти до рук аферистів? Ну, дивіться, тут дуже я би рекомендував звертатися до фахівців, які контактують з деякими забудовниками і володіють ситуацією по місту взагалі. Бо... Так, що, наприклад, немає грошей на ріелтора. Що робити в такому разі? Лайфхаки, будь ласка, дайте. Ну, дивіться, тут теж потрібно розуміти, що вартість послуг ріелтора в порівнянні з вартістю самої квартири, це там в рамках 5%, це недостатньо там суттєві така різниця, але ту користь, яку можуть принести ріелтор, вона значно вища тих 5%. Так, багато ріелторів, і ми в тому числі, багато об'єктів пропонуємо без комісії взагалі. Тому клієнту навіть немає різниці або звернутися в відділ продажу, або купувати разом з ріелтором. Тому тут теж це потрібно розуміти. І тут ріелторів точно не потрібно боятися, бо вони можуть приносити користь і навіть зекономити ваші кошти. Я вам дякую за інформацію. Дякую вам теж, Романе. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні були Роман Коржик, експерт з іпотечного напрямку у банку, та В'ячеслав Козаченко, ріелтор та експерт з нерухомості. Говорили про дешеві іпотечні кредити від Зеленського, який так називають програма «Українська мрія». Також говорили про загалом ринок нерухомості України та нашого міста і як саме зросли ціни на квартири за минулий рік в Україні. З вами була Анна Горбанчук. Дякую за увагу.